Ці сувеніри майстриня народної творчості Наталя Бабенко називає композиціями на тему українського села. Каже, це такі собі обереги, адже кожен елемент композиції несе в собі закодовані побажання та певну символіку. Майстриня впевнена, такий сувенір принесе щастя. Вітряк – це символ перемін, мельниця – це символ перемін к лучшому. І цей дім, він символізує, що все міняється, але все міняється к лучшому. Вот, например, вот такое гнездышко, и мы видим там фасольку. Фасоль – это тоже символ богатства, и в то же время гнездо – это символ дома, символ продолжения рода. Серед новорічних іграшок та прикрас є й сувеніри з символікою Запорізького краю. Майстри кажуть, такі вироби можуть стати гарним подарунком на Різдво. Це теж авторські роботи, які зроблені з любов'ю, зроблені для того, щоб наші горожане гордилися і любили наш город, знали його. Всього на виставці-ярмарку представлені роботи понад 30 народних майстрів Запоріжжя. Святкові будиночки відкриті щодня. Вони працюватимуть до 19 січня. Анна Кулькова, Юрій Поворознюк, телеканал Z.